Всем, друзья, привет-привет, с добрым утром. Я уже ось подъезжаю до города Коблево. Вчора, получается, тож вигрузився в Херсоні, то, що я вам знімав, показував. Тоді з Херсона на обратку я переїхав якраз по ходу движення у Ніколаїв, у мене там точка вигрузився, і ночував, як завжди, коли я їду на Одесу, ночую між Ніколаєвом і Одесою, на заправочці Прайм, там, де поворот уходить на Очаков, заправочка ВОГ там є. Я по стороні заправки ВОГ, там праймовська стоянка, там переночував сьогодні. І оце начало 8-го виїхав зі стоянки. Зараз вже 8.07. І на градуснику у нас 19 градусів тепла. Зараз опять ми, як говориться, йдемо по всій по старій схемі. А саме, зараз проїжджаємо Коблево, піднімаємося на горочку, трошки там потрясемося, поплигаємо і уходимо на розвилки, як на Южне. От. Через Южне заїдемо в Одесу, а в Одесі буду я вигружатися на вулиці Мєчнікова. Коротше, там, наверное, з кілометрів 15, а може навіть і більше, прийдеться через усю Одесу лупашить. От там, де я вам казав, що я поворачував направо до точки вигрузки, а наліво знак ото, туди то під знак пойду, бо, ну, по-другому, к сожалению, не як. Там, откуда не заїжджай, кругом эти знаки. Це теж на парковочці цей Рено Магнум стояв був. То я його був обогнав. Тоді, як говориться, став подихати свіжим воздухом. Він мене обогнав. І этот... Будемо надіятися, що він піде по прямой на Одесу, що не прийдеться за ним тягнутися. А ми вже через Южне свіса тут стоять, вагові. Тільки щось немає етих, як вони зважують, інтересно. В землю не вмонтировані еті. Южне 8, Одеса 39. Десь через час, час хвостиком, думаю, буде на точці. Заїду в Одесу, наберу, щоб люди були, як той казав, в курсі, що їду до них, хоч в документі мене указано, що вони працюють з 8. Ну, все одно, знаєте, треба предупредити. Опять уже починає вонять. Мені кажеться, аж води наче побольшало. Залівець Лимановський. Фу, яка вонь противна. Так, а ми з вами в'їжджаємо в Одеський район. Одеса, Одеса не за горами в нас. Так що вигружаємо з вами Одесу і лопашимо домой на Київ. Набираться сил, енергії. Але поки ще набираться сил, енергії. Ой, нам ще їхати і їхати. Де я, як говориться, де Київ. Получається ще 500 з хвостиком железних. Кілометрів 550 навіть. Мої трохи більше. Читай, поки зараз в Одесу, поки з Одеси. А воно теж, знаєте, там кілометр, да вже й 10. А це що хорошо, ту дорожку цю зробили, іменно до підйому.
после подъема трошки поплигать. И через Южне. Так, вот мы проезжаем город Южный. Плавно поверніть праворуч. Остается у нас слева. Ну, а нам трошки придется це, як я казав, що до порта вони дорогу зробили, типу як слой такий от сєва поклали, але вони просто нічого не рівняли його. Ям як такових немає, але бачите, трошки така, наче як трясучка. А там тоді вже після порта вже підеш як дядько. Аж до самої Одеси дорога буде пісня. Южна Одеса автобус поїхав, 67-й. Тітка займається спортом з утра пораніше. Трошки машин зібралось ззаді. І полетів Lexus. А за ним X5. Такі дороги, знаєте, я скажу, то хорошо, коли гружений йдеш. А то машина почти там пуста в мене. Кілограму 50 осталося, 60. Считаю, пуста машина. Ну нічого, тут недовго тряслися. А тоді далі піде пісня. Ми вже добралися до порту. Тут як завжди. Стоять трансбезпека, віса. Гляде, що ти дивишся, я пустий. І через віса. Раз пам'ятаю, колись этот їхав по телефону балака, воно якраз так, помню, чи сонце спереді вже світило, чи помню, так само ззаді, такий світлофор, ще бачите, старенький. Не побачив, блін, на красний світлофор, слава Богу, що хоч нікого не було. От ми з вами вже знаходимося в порту під названням Южний. О. Бачите, порт Южний. Так, це у нас принтерок поворачує. Об'їжджаємо його. І все, і після порта Южного дорожка в нас, друзі, пісня. Дні зерновози. Це ще удивительно, ну права полоса наче більш-менш, це ліву так воно вже ухиндячили, що ще аж попрогинали всю ту землю. То в основному, вважаю, всі ж на пор стоять, не з порта. От воно і правої полоси немає, точніше обочини. Там, вважаю, їхав ото, да? Указатель був закуплював 39 до Одеси, тут ось знак стоїть, що 40 км до Одеси, так я вже скільки проїхав. Коротше, як вони ці знаки ставлять, як вони вважають, це для мене завжди ставалося загадкою. Ой-ой-ой-ой. Ой, бля. Щось якось і спав погано. Зразу наче був ото лік заснув, скільки десь, начало 8-го. Тоді ото позвонив мені этот, подписчик Віталій, тоді тобі Віталія, привіт. Та я якось проснувся, тоді щось лежав, телефона клацав, тоді опять заснув і коротше вся так ночь була. Поспав, проснувся. Сьогодні погодка хорошенька в нас буде, там вже 21 показує. Бо товариш дзвонив з Києва,
то казав теж, що в Києві погодка бомба. Це ж, мабуть, почалося це, як його, бабине літо. А й з наступної неділі вже почнуться дощі, дощі, дощі. Скільки машин стоїть з Америки, понаганяли. Америкоси. Так, добралися ми вже з вами до города Одеса. Ну, зараз будемо плигати, скакати. За 300 метрів поверніть ліворуч. А то, що я вам казав, що тут зараз наліво. Поверніть ліворуч. Прогинали дорожку. Бачите, тут знак висить. Ну, мені по-другому ніяк не заїхати. Так що в мене вигрузка, блін. Будем їхати. Ну, зараз як повернемо, тут трошечки вона краще буде. Це тут просто, що якраз на самому цьому повороті, що всі машини притормажують, що поворачують тут направо. Звісно, мені б краще було, щоб оця точка, що справа була зараз би, вигрузився, да і все. А зараз через весь город треба пертися. Через весь город. Ой. А там їдеш. А воно тут як його. На кожному перехрестку висять знаки, типа грузовому запрещено, грузовому запрещено. Хоч там кругом різні порти, все, ну. Туди по-любому, ну, грузовикам треба їхати. Ну як ти не проїдеш мимо тих знаків. Хто їх порозвішував, ті знаки, звісно, я не вкусив. Але бачите, за того, що сюди висить знак, то бачите, і дорожка тут хороша. Що в тої смірі знаки дають свої плоди. Так, я вам скажу, дивіться, як вони тут порозширяли, поділили дорогу. Я тут уже давним-давно не їздив. Завжди якось правою стороною, там по об'їзної, пішов далі на вигрузки. Так, поробили. І зараз бачите, все тут. Ну тут і було це реверсне движення. Оце крайня ліва полоса, типа наче, ну. Кому і коли, в якому положенні. Ну, наприклад, я так поняв, з утра у город усі їдуть, видно під той знак, а вечором обратно вертаються, щоб більше не так загруженість була дороги. І ото бачите, ну це вже тут закінчилось. Ні, теж із 7 до 10 вважається. Автобусна крайня права полоса. Тільки для маршрута. А це ми зараз з вами їдемо. Називається Південна дорога. Як з обратної сторони виїжджати, то я колись ще як на предыдущій роботі робив, то там ото виїжджав, вставав. Одразу ось з лівої сторони то ж море. Немає роботи, поставив машину, пішов собі на морі, покупався. Коротше, одним словом, були времена. А зараз мгновення. Ось тоже так само, як оце ж їхав через эту вапнярку. Море взагалі тихе-тихе, так чуть-чуть волни. Але правда бачив, яка жінка купалася була. Не знаю, правда, яке там море, що це вона купалася. Кораблів дуже багато таких стояло, видно, в порт очередь. І так, вважаю, цей год пройшов, і так у мене не вийшло. Скільки раз через моря їздив. І, вважаю, в гініческу був. Ну, к сожалению, не вийшло. І
сім'єю також дуже давно вже були на морі. І за всіх цих робот, як той казав, немає времени. Життя проходить, а не можемо виділити времени, щоб поїхати десь віддихнути. Трошки, да, такий поток на в'їзд в город зібрався. Ну, хорошо, що хоч ще їде. А не стоїть. Так, тепер це я їду по вулиці Отамана Головатого. Трошки вам так по Одесі поснімаю, покажу. Може хтось і не був тут давно в Одесі, може взагалі ніхто не був. То побачите, які є ті дороги в городі Одеса. Попали з вами на світлофор. Нічого страшного, тут мені вже сталося. Воно на красний поїхав. Інтересний чоловік. Тут ще залишилося минуток 7, дай. Будемо вже на точці. І будемо на місці вигрузки. Зараз швидко. Правда, тут в них, звісно, я це дивлюся, отож набирав заказчика, так останній раз я в нього вигружався ще в листопаді місяці. Говорять, 10 місяців назад. Там у них і під'їзд такий, знаєте, не очень. Що узкий, що ето. Що ветки дерев. Дуже хорошо, що вона рідко у нас цієї точки буває. Бо під'їзд, к сожалению, друзі, там не будишній. Ну, ця, бачите, вулиця нічого не помінялася. Як була ця вся у горбіках, з люками в тим всім. Бачите, кожен перехресток і знак, кожен перехресток і знак висить. Опять цих люков стільки намісили, що невозможно об'їжджати. Зараз проїжджаємо під мостом з вами. Через перехресток переїжджаємо. І ще попали на один світлофорчик. А тут ще залишилося минут 5. І будемо на місці. Все, вигрузилися ми з вами в Одесі. Зараз знаходжусь на вулиці Балковська. І зараз у нас впереді буде мост. Перед мостом ми входимо направо. Це якраз траса йде на этот. З Одеси на Київ. На часах у нас 9:30 почти. 22 градуси тепла. Ну а ми тепер уже з вами їдемо домой. Зараз ще минут 15 поскакаємо, щоб з Одеси вискочити. Ну, благо, що сьогодні хоч субота, то машин не так багато. Основна частина народу відпочиває, виходна. А ми теж приїдемо і будемо відпочивати. Ну, от такі от дорожки, бачите, так, плюс-мінус в Одесі. Це просто, що центральні. Я просто з адреса виїжджав, то думаю, по навігації дивився. І заїзд там такий був ужасний, ну, просто вже не знімав. То, що я казав, там такі гіляки, що... Тільки ті горіхи на кришу насобирав, бо чув, по криші, по спойлеру гіляте лупашило. Саме головне вискочити на фініш. За 300 метрів
Поверніть праворуч на з'їзд. Якраз через 300 метрів з вами повернемо праворуч на з'їзд. А якщо піднятися на мост, як в город Одесу в'їжджати, тут оце з лівої сторони автостанція. Все, бачите. Поверніть праворуч на з'їзд. Поворачуємо направо. Як говориться, полетели. Или погнали наші городських. Машин немає. Виїжджаємо. Звісно, було б добре, щоб сьогодні п'ятниця була. А то таке, приїдеш додому. Але хто його знає, як воно там далі буде з роботою. Буде щось, не буде. Побачу, ще подумаю, чи отганять машину на базу, чекай. Біля дома на стоянці стоїть. Коротше, розберемося. Противненько. Стиралка. Горбики, горбики. Одесса, Одесса. Ой, бля. Не виспався я, як я казав, щось. То просинався, то лягав. Коротше, все так оце. Та ще якось під утро то я автономку був включив, бо вроді би наче, ну, і не сильно і холодно було, але скажу, в кабіні то так, знаєте, ну, свіжо. Все, виїхали ми вже з Одеси на фінішну пряму. Ось якраз поворачувати, якщо направо, це сюди, бо де я завжди їду по об'їзної Одеси. На Усатов, ось туди направо, це на этот, на Ніколаїв. 134 кілометра. А ми з вами на Київ. В направлінні дома. Спереді в нас Клєверний мост. Наліво туди пішла на два стовпа, на 7 кілометр ринок дорога. На часах у нас без 20.10. Зараз заїдемо на заправочку, заправимося на Шелі. І, як той казав, з повним баком поїдемо на Київ. Так, все, проїжджаємо зараз з вами останній вкус Одеського моря, тобто Ліман. Ну, я вже неодноразово це знімав, вам показував, тому ще раз покажу вам, просніму. Довго ці, звісно, мости робилися, особливо ця сторона, по якій я зараз їду. От, мабуть, з 10 робилась вона. А тоді все-таки взялись за неї, зробили цю сторону, зробили ту сторону. Ту сторону взагалі швидко зробили. Ось якраз на самому мосту теж стоять камери. А що вони, звісно, я не в курсі на ті камери. Дивіться, стільки рибаку. Голови тільки стирчать. Ось такий от ліманчик у нас в
Одесі. І та сторона, бачите. Дорогу зробили, звісно, молодці. Пісня. Вопросу абсолютно немає. Да, нам ще з вами їхати і їхати. Ну нічого. Як говориться, їдемо не перший, не останній раз. Нам не привикати. Робота в нас така вдальнобоя. Коли їхати, коли тарахтіти. Как-то так, друзья. А тут я всегда остаюсь, купляю персики, кавуны. Так, как меня Денис угостил кавунами. Спасибо тебе еще раз, Денис, велике за кавуны. В этот раз уже останавливаться не будем. Бачите, тут такий цілий ряд их стоит. Чисто. Ще якраз так хорошо, що і сонце ззаді світить, що кондиціонер включений. В машині взагалі свіженько, хорошо. А то як проти сонця, вроді би наче і кондишн включений, а у машині жаркувато. Так, я вже проїжджаю 277 км мені залишилося до Києва. То, коротше, їхав на 330-му кілометрі, став в кафешечку в Троїцькому, покушав. Кстати, хто буде їхати там, кафешку рекомендую. Все вкусно і недорого. Ось якраз проїжджаю поворот на Саврань. 17 кілометрів. І зараз будемо переїжджати річку Південний Буг. На часах у нас уже без 10 час. Время летить. От. Ну, я думаю, десь хай зараз час. Десь в часіку 5-6 будемо на этом. На місці. Може даже і раніше. Стрічку переїхав я. И движемся потихоньку в направлении дома. Дорожка, ну, нормально, более-менее. Бо я просто якось ніколи так тут не снимав, як їздив наче на Одесу. 275 км осталось. А це, думаю, рішив вам проснімати, показати. Побачимо, до Києва все покажу, діло поснімаю. Може, трошки раніше закончу. Як говориться, під настроєння. От тут уже багато машин стає. Правда, я не разу тут не ставав, і ось тут справа. Не разу я тут не ставав у цих кафешках. Ось якраз в'їжджаю в Кіровоградську область. Луполово проїхав. Так що за ті кафешки вам нічого не скажу. Голованівський район. Ще 30 кілометрів і буде в нас мост. Там, де ми тоді, як їхав я в Ульяновці, уходив на Ніколаїв. Так, мені ще залишилося 190 кілометрів до Києва. Я вже проїхав город Умань. Скором времені в нас через 45 кілометрів буде Жашков город. Часом переді буду проїжджати поворот на Маньківку. Трошечки від Маньківки
направлении Жашкова местами там трошки дорога буде така противна. Ну, нічого страшного. На часах у нас 2 часа. Бачите, 189 кілометр. Права сторона трошки подушатана, поки машин немає, можна вліві проїхатися. Погодка все так же без змінень, 27 градусів зараз у нас. І ми, коротше, двигаємося домой. Ось така от дорожка, качество. Що та сторона дороги, що ця. Одинакові. Їхати можна. Приїжджаємо поворотик за сюди, якщо повернути на Маньківку, можна виїхати в Тальному. Ну, колись я давно там їздив, там дорога була така ужасна, тими сьолами. Не знаю, правда, як зараз. Ось поворот на Маньківку. Тут постійно базарники стоять. Що зимою, що літом. Бачите, як люди стоять, торгують. А ми з вами летимо. Зараз мост переїдемо і після мостика почнеться трошки паршива дорога. Так, я вже на об'їзної Білої церкви. Почали ставити ось бетонні огорожі. Бачите? Це так просто, видно, пороставляли поки що, ще будуть потім рівняти. На часах у нас вже 20 минут 4-го. Так що ще якийсь часик і вже будемо. Отут така дорожка, звісно, чесно говоря, противна це. Оцей кусок якраз на мосту. Такий трамплінчик, блін, що. Ось ось зараз буде як на мости виїжджати. Воно ці перепади. Чуєте? Бабах, бабах. О. Все, а тепер у нас дорога. Ось направо уходить на Кагарлик. Це сюди, як повернути направо, то я тут на Мироновку, туди на Корсу, на Черкаси, це сюди можете пойти, якщо вдруг хтось колись буде їхати, щоб мали в виду. Ось в'їзд в Білу церкву. Там знаходиться завод, поэтому Росава, воно заводик, бачите? Трошки його так видно вдалі. За эту электростанцию, ну. Вот то завод Росава, резину там производят. Так, Киев 86, Васильков 50. Так что скоро будем уже дома в Киеве. А сейчас находимся на объездной Белой церкви. Так, можно сказать, я уже добрався до Киева. Вот уже в Віті Поштові. Спускаюся вниз. На часах у нас 4:30, 26 градусів тепла. Так що ця неділя у нас, друзі, можна сказати, вже закрита. Слідущу неділю не знаю, куди я буду їхати. Так що не переключайтеся. Спасибо всім, хто додивляється мої відео до кінця. Не забувайте підписуватися. От, і ставити лайки.